Поліцейську станцію відкрили у Залістях Зборівського району. Порядок цього і навколишніх сіл забезпечуватимуть четверо правоохоронців. Більше дивимось далі. Успішний приклад співпраці поліції та місцевої територіальної громади продовжується. На Тернопільщині запрацювала 12-та поліцейська станція. Її відкрили у селищі Залісті Зборівського району. На даній поліцейській дільниці буде працювати 4 поліцейських. Будуть обслуговувати населені пункти близько 40. Основні завдання ставляться – це підтримання громадського порядку, розкриття злочинів, допомога і співпраця з громадськістю, з населеними пунктами, надання послуг згідно закону України про поліцію. На урочистості з нагоди відкриття завітали керівники Національної поліції Тернопільщини, представники влади та місцевого самоврядування. З початком нової роботи поліцейських привітав перший заступник голови облдержадміністрації Іван Крисак. Спостерігаємося і розцінюємо як крок до децентралізації, це якраз крок поближче до людей, надавати послуги безпосередньо там, де вони потрібні. Я думаю, що від Божого благословення сьогодні до вас повинно знайти все-таки натхнення до великої гарної праці. Я переконаний в те, що ви покажете гарний, відмінний порядок і роботу на території цієї громади. Сподівання на тісну співпрацю місцевої влади та поліції висловив і народний депутат України Тарас Юрик. Хлопці, дуже важливо, від вас залежить дуже багато, тому що питання правопорядку, воно дуже важливе, і це теж обличчя влади, і від вашої роботи також буде дуже багато залежати, як буде сприймати на сьогоднішній день владу наше населення, наші громадяни, чи вони будуть відчувати від вас підтримку і в першу чергу захист. До праці у новоствореній поліцейській установі приступили четверо правоохоронців. Вони позмінно забезпечуватимуть правопорядок та надаватимуть усю необхідну допомогу населенню. Задля ефективної роботи їх забезпечили усім необхідним – приміщенням, технікою та транспортом. Думаю, що особовий склад, ті надії, які покладаються на них, виконає з честю. Я думаю, що особовий склад буде забезпечувати надійну безпеку громадян, реагування громадян, і щоб Микола Ярославович тут постійно хтось був, щоб не було таке, що ніхто не може знайти особовий склад. Телефони ваші повинні знати люди, ви повинні знати свої так само функціональні обов'язки і виконувати їх досконало. Зараз приїжджають всі сусідні області до нас, дивляться, як ми співпрацюємо, в першу чергу, з владою, з громадою. Ну і, звичайно, який ефект від того, що ми робимо. Я думаю, що ефект буде. Скоро всі вже закінчаться процеси атестаційні, всі будуть мати нову відповідну поліцейську форму. І я надіюся, що ви її не заплямете, а будете з достоїнством, з честю його носити. Радіють відкриттю правоохоронного відомства і жителі селища. Вірю, що молодий колектив, який поселився в цьому кабінеті, внесе нову свою творчу ініціативу і не тільки забезпечить порядок на території селища чи нашої майбутньої об'єднаної громади, але попередить якісь злочини, якісь неправомірні дії.